7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського захисника поранено минулої доби на Донбасі. Його доправили до військового мобільного шпиталю. Російські окупанти атакували позиції об'єднаних сил з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Загалом за минулу добу три ворожі обстріли. Під вогонь потрапили Талаківка, Красногорівка та Південне. Також, як повідомили в ОБСЄ, бойовики знову обстріляли безпілотник місії. Цього разу поблизу Первомайська та Смілого на Луганщині. Спостерігачам довелося приземлити безпілотний літальний апарат і залишити ці райони. Попри щоденні обстріли з боку російських найманців, у штабі операції об'єднаних сил запевняють, ситуація на фронті контрольована. Українські військові готові до провокацій і водночас дотримують режиму тиші. Докладніше із лінії фронту Ігор Левинок. Про жодне перемир'я тут, на Авдіївській промці, не йдеться. Наші бійці розповідають, щойно сутеніє, ворог починає застосовувати в основному стрілецьку зброю та гранатомети. Активно працюють снайпери. Про присутність ворожих стрільців свідчить український прапор. Періодично снайпери-бойовики намагаються в нього поцілити. Вдень здебільшого панує тиша. Цей час ворог використовує для спорудження нових укріплень. Бойовики окопуються інколи навіть на відкритій місцевості, адже знають, українські солдати першими не стрілятимуть. Вони там собі договорюються, я думаю, що тут перемир'я, але сюди ніхто, ну, хай приїдуть, подивляться. Це наші солдати розмірковують про мінські перемовини. Та ілюзіями хлопці себе не тішать, бо ж окупанти не хочуть миру і безліч разів порушували усі домовленості. Не буде нічого. Як поговорять, може ще на місяць успокоїться і заново все почнеться. Днями на фронті Ігор відзначив свій ювілей – 45 років. До війни працював на заводі. Воює з перших днів російської агресії на Донбасі. Боєць не сумнівається – українці виженуть зі своєї землі усіх ворогів. Года через два закінчимо. Непонятно другое. Як вот этой вот банді будуть давати амністії, на яких условиях? Як вони взагалі потім вольються в наші ряди, скажімо так. Ось це непонятно, ось це дуже цікаво. Попри відносне затища, солдати в шанцях на бойовому посту. Без нагальної потреби з укриттів не виходять. Зараз тихо, ну, пару приходів було. На той стороні копають, взривають. Безпілотники літають часто. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». Радіаційний фон в Україні не зазнав жодних змін. У повітряних пробах додаткових радіонуклідів не виявлено. Про це повідомили в ДСНС України. Там наголосили, гідрометеорологічна служба працює в режимі підвищеної готовності. Інформація, буцімто, в Україні підвищеної рівень радіації з'явилася через надзвичайну ситуацію в Архангельській області Росії. Там, нагадаю, 8 серпня на морському військовому полігоні за 30 кілометрів від Сєвєродвінська стався вибух під час випробувань рідинного ракетного двигуна. Після інциденту на місяць заборонили судноплавство на ділянці Двінської затоки Білого моря, на якому відбувалися випробування. В Одесі суд обрав запобіжний захід Вадиму Чорному, якого прокуратура називає фактичним власником готелю «Токіо Стар». Нагадаю, в ніч проти суботи, 17 серпня, під час пожежі там загинуло 9 людей, і ще 10 зазнали опіків і травм. Суд підтримав клопотання прокурорів і відправив Чорного на 2 місяці у слідчий ізолятор без права внесення застави. Підприємцеві інкримінують порушення правил пожежної безпеки, що спричинило загибель людей. За попередніми даними слідства, зайнялася електропроводка у пральній готелю. Сам Вадим Чорний та його адвокати наполягають на тому, що бізнесмен не є власником згорілих приміщень. Вони планують оскаржити це рішення суду. Я всім продемонстрував, що всі можливі средства пожежної захисту, всі мислимі средства пожежної захисту у нас були. Як показали самі пострадавші, вони всі сработали. Треба розуміти, що це політичний заказ, суддя виконав заказ. Обвинувачення в рамках цього кримінального провадження для підозрюваного вимагало саме запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави, тому що потенційно існують ризики впливу на безпосередніх свідків, не виключено потенційна можливість впливу на слідство і можливість переховуватися, тому що як факт під час досудового розслідування обшуків було знайдено копію паспорту громадянина іноземної держави.
Нашої з вами допомоги потребує 8-річний Олег Грахмонов зі Львова. У хлопчика виявили злоякісну пухлину головного мозку. Трирічне лікування та операції результату не дали. Прооперувати дитину погодилися німецькі лікарі, проте коштує така операція понад 50 тисяч євро. А для батьків ця сума непідйомна. П'ять на дев'ять? Роте. Шість на п'ять? Тридцять. Навчання та ігри вдома. Спорт лише у мріях. Мені подобалось карате, але мені не можна було потім. Я ще займався плаванням, але мені теж не можна. Фізичне навантаження, відкрите палюче сонце заборонені 8-річному Олегу. У хлопчика пухлина головного мозку. Недугу в Олега батьки запримітили відразу. Насторожило те, що їхній син виглядав на 3 роки старшим за своїх однокласників. Діагноз підтвердили у Києві, а згодом хлопчика прооперували у Німеччині. Після операції стало краще, вони забрали нам більшу половину пухлини, встановили діагноз. Гістологія показала, що це є доброякісна пухлина головного мозку, пілоцитарна остеоцитома 1-й ступінь, але яка потребує подальшого лікування, так як вона росте. Після операції Олег пройшов 10 блоків хімії у Західноукраїнському спеціалізованому медичному центрі. Утім, лікування не допомогло, кажуть рідні. Щоб жити, у квітні хлопчику львівські нейрохірурги у голові встановили шунт – спеціальний прилад, котрий знімає внутрішньочерепний тиск та виводить надлишок ліквору у голові. Така хвороба, що ти не знаєш, що від неї очікувати. Скручує йому ноги, та не раз був випадок, що він впав біля туалету, що просто сказав, що я не відчув ноги і просто впав. Звичайно, що вона нам каже, що вона повільно розвивається, але вона все одно це мозок, і з мозком шуткувати, як нам лікарі сказали, не можна. Єдиним порятунком для Олега є радіотерапія, пишуть німецькі лікарі. Це називається, це є брахіотерапія. Це є новітній метод лікування самої онкології пухлин головного мозку. Вони безпосередньо відкритим методом, тобто це є операція, вони відкритим методом вмонтовують спеціальний радіологічний чіп, датчик, який протягом певного періоду часу виділяє спеціальну радіоактивну радіотерапію, яка вбиває, яка допомагає вбивати самі клітини самої пухлини. Провести операцію медики запланували у вересні. Коштує непросте хірургічне втручання 50 тисяч євро. Катерина Сирокова, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер, Львів. Допомогти Олегові одужати та повернутися до нормального життя може кожен. Необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Угоду щодо Брекзиту не переглядатимуть. Категоричність Брюсселя в цьому питанні вкотре засвідчив голова Європейської ради Дональд Туск. Днями британський прем'єр Борис Джонсон просив в нього вилучити з документа так званий механізм «бекстоп», який має гарантувати відсутність жорсткого кордону між Незалежною Ірландією та Північною Ірландією після Брекзиту. Туск відповів відмовою. Проте Джонсон зробить ще одну спробу змінити думку лідерів ЄС під час візитів у Берлін і Париж. Поглибилася політична криза в Італії. Там подав у відставку прем'єр-міністр Джузеппе Конте і звинуватив віце-прем'єра Матео Сальвіні в намірі спровокувати позачергові вибори. Нещодавно Сальвіні вивів з коаліції свою партію «Ліга Півночі», яку вона утворювала разом із рухом «П'яти зірок». Взаємини між партнерами погіршилися під час виборчої кампанії в Європарламент. Ліга перемогла союзників, здобувши 34% голосів. Безпрецедентні лісові пожежі вирують в Бразилії. Лише за минулих кілька днів у басейні Амазонки супутники зафіксували майже 1000 нових осередків займання. А загалом їх від початку року спалахнуло 73 тисячі. Це майже вдвічі більше, ніж торік. Пожежі вразили найбільший у світі тропічний ліс, який вчені називають критично важливим для протидії глобальному потеплінню. Рекордний спалах стихії екологи пов'язують із політикою влади, яка оголосила пріоритетом розвиток сільського господарства в регіоні. Фермери за допомогою вогню розчищають собі нові ділянки. Через спеку полум'я виходить з-під контролю та охоплює дедалі нові території. У Перу знайшли пам'ятку мистецтва віком 3800 років. Барельєфи з людиноподібними фігурами виявили під час розкопок неподалік стародавнього міста Караль. На думку вчених, зображена на ньому жаба, що оповиває людську голову, означає повернення дощів після тривалої посухи і може допомогти пролити світло на життя та занепад найдавнішого центру цивілізації в Америці, який розташовувався саме у цих краях.
І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.